2007. Завод «Океан» придбала норвезька компанія «Акер». Станом на 2007 рік підприємство будувало повнокомплектні складні судна, зокрема й танкери-газовози. У Миколаєві відкрили бюст лідеру Народного руху України В'ячеславу Чорноволу, який трагічно загинув у 1999 році. У березні Андрію Антонюку присвоєно звання Народного художника України. Митець народився у Первомайську, жив і творив у Миколаєві. За життя Антонюк написав понад 2000 картин. Роботи автора зберігаються у провідних музеях України, приватних колекціях та музеях Європи, США, Японії. Мистецтво Антонюка овіяне народними мотивами і художнім осмисленням історичного минулого українського народу. Вперше в українській історіографії та миколаївському краєзнавстві вийшла праця Володимира Шкварця «Українська національно-демократична революція і боротьба за незалежність Миколаївщини» 1917-1921 роки. З 9 по 22 липня на Миколаївщині відбулися міжнародні військові тактичні навчання «Сібриз-2007» за участі 13 країн світу. 22 червня на межі Кривоозерського та Врадіївського районів біля села Берізки відкрито пам'ятний знак жертвам Холокосту.